недавно говорю, тобто сьогодні останній день прийому документів. Але від завтра стартує другий етап, і він буде тривати 10 днів. Тому ми вам роздали плакати і флаєри з тим з проханням того, щоб ви донесли цю інформацію до громадськості. На сьогоднішній день ми маємо, я нагадаю, 191 вакансію патрульного поліцейського. З них близько 80 осіб буде працювати у підрозділі дорожньої поліції, близько 60 буде працювати в групі швидкого реагування, всі інші поповнять ряди звичайної патрульної поліції. Значить, на сьогоднішній день ми маємо більше ніж 1000 анкет, заяв, які від кандидатів, які бажають вступити до лав патрульної поліції у місті Миколаєві. Розпочинається вже в них конкурсний відбір, тобто вони вже подали документи всі необхідні. Зараз розпочинається тести на фізичну підготовку, проходження лікарської комісії, психологічні тести і так далі. Ну і паралельно, поки буде перший етап, ті, хто подав документи, перший етап будуть проходити ці тестування, ми будемо приймати документи від другого етапу. Тобто з 12 липня по 22 на сьогоднішній день оголошено старт другого етапу набору до патрульної поліції. За результатами цих наборів, я думаю, що ми ще проведемо брифінг. Тобто для того, щоб довести інформацію, коли вони пройдуть всі етапи відбору, ми оголосимо, скільки людей фактично подавало заяви, скільки ми отримали документів, хто саме прийде до нової патрульної поліції, новий склад я маю на увазі, скільки буде жінок, чоловіків, який рівень освіти і так далі. Цю статистику ми оголосимо додатково, можливо, через брифінг, а можливо, просто надамо вам інформацію прес-реліз, тому ми будемо працювати в цьому плані більш щільніше. Ну, а зараз готові вислухати ваші питання, будь ласка.